Адмірал Роббауер зазначив, що у НАТО зрозуміли зміну безпекової ситуації ще у 2014 році після російської окупації Криму. З 2019 року країни Альянсу почали повертатися до колективної безпеки, змінили оборонну стратегію, операційне планування, сили, необхідні для виконання всіх цих завдань. Пряма мова Роба Бауера. Тепер ми всі розуміємо, що за умов повернення до колективної безпеки час не на нашому боці, тому що ворог вирішує, коли і де вони вас атакують, і як довго триватиме конфлікт. Україна, на жаль, у цьому переконалася. Чи ми готові? Відповідь – так. Це наше головне завдання – бути готовими. Якщо це трапиться сьогодні, тоді доведеться битися з тим, що ти маєш. Це завжди комбінація готовності на сьогодні і водночас покращення можливостей для майбутнього, зазначив Роб Бауер. На запитання про готовність на східному фланзі НАТО, для якого потенційні загрози найвищі, він нагадав, як Альянс з 2016 року розширив присутність у Балтії, а з початком повномасштабної війни у Словаччині, Угорщині, Румунії, Болгарії. Тепер у нас 8 таких бойових груп, чисельністю з батальйон, які в разі необхідності можуть бути об'єднані в бригаду. Відповідні країни постійно відпрацьовують цей механізм. Якщо буде потрібно більше, тоді ми це розглянемо, але поки що цього достатньо, зазначив адмірал. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!